Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі «За Геннадій Виноградов». Це програма «Право на правду» про найголовніші політичні події у світі та в Україні. Будемо говорити прямо зараз із Олегом Саакяном. І я вітаю вас, пане Олег. Мої вітання, радий бачити і чути. Якщо вас там розбанили вже на цьому, на Фейсбуці і в інших мережах, завтра буде випуск? Ні, на жаль, не розбанили. Ви бачили, що в Фейсбуці трансляції навіть не було останнього разу, тільки Ютуб, Твіттер, Твіч і інші майданчики. Ага. Тобто сьогодні, якщо буде ваша трансляція, поки інші пишуть, то в Ютубі може? Ну, в Ютубі вона точно кожного разу, але в Фейсбуці можливо. Але все ж таки раджу в Ютубі 10-й вечора. Дякую, що нагадали. Ну, обов'язково, якщо щось, якісь ми зараз питання пропустимо, то, шановні телеглядачі, заходьте до пана Олега на Ютуб, може, в Фейсбук сьогодні, поки інші пишуть, пишіть свої питання, пан Олег буде відповідати. Слухайте, я дивлюся на цю ситуацію, от якщо дивитися, от яка зараз відбувається ось політична, геополітична, ну от якщо порівнювати її, ну що, з чим ми можемо тут порівнювати? З військовими діями? Слухайте, це якийсь дипломатичний наступ. Ми робимо дипломатичний, так чи інакше. Я не знаю, який коефіцієнт корисної дії буде з цих всіх історій, але я бачу багато зустрічей цікавих, якісь угоди ми там зі Сполученими Штатами підписуємо. Давайте почнемо спочатку. Мене цікавить оця двостороння угода США. А вона змінить от якийсь порядок того, що відбувається зараз, і того, що відбувалося ось на протязі, ну, от, всієї цієї історії вже третій рік активної війни, і мене цікавить. І мене більше цікавить, слухайте, а якщо Трамп прийде, він цю історію не буде відміняти? Ну, перш за все, дійсно, можна сказати, що зараз Україна йде в такий дипломатичний наступ, але мені здається, коректніше було би сказати, що відбувається операція по утриманню стратегічних висот. Тому що, власне, всі майданчики, на яких зараз президент Зеленський виступає, це або нові, і це наступ як саміт миру, або вже існуючі майданчики G7, саміт НАТО, конференція з відновлення, або зустріч, присвячена саміт висадці в Нормандії, ювілейний. Власне, все те майданчики, на яких Україна була присутня, їх контролювали, і зараз підтверджує те, що там порядок денний в інтересах України, і Україна тримає дипломатичне лідерство по відношенню до Росії і її союзників, які не можуть звідтіля Україну скинути. Тому, скоріше, йде мова про такий комбінований, скажімо, дипломатичну активність, коли є всі ці знакові ювілейні дати, і вони дають змогу нам актуалізуватися і підтвердити те, що ці стратегічні висоти дипломатичні утримуються Україною, але поруч з тим і йти трішечки в наступальні операції і підтискати Росію, а інколи і підтискати наших партнерів, тому що підвищувати їх рівень рішучості, розігруючи комбінації з союзниками. З приводу договору з Сполученими Штатами про воєнне співробітництво, гарантії воєнного співробітництва, це найсильніший і найслабший одночасно з договорів всі заплуталися, ніхто не може зрозуміти. Просто всі намагаються зрозуміти, ми робимо якісь дії. От вони до чогось призведуть, чи вони підтверджують те, що робилося до цього. Бо ну, люди ж дивляться там різні відео, різні джерела, і там хтось каже, що це все маячня. Що це все маячня, ні до чого. Не зовсім вірно. В таких випадках давайте трішечки змінимо призму для глядачів, поясню, що не зовсім вірно дивитися на ситуацію, як а що нам з того буде. А ще важливо дивитися завжди із позиції, а що буде, якщо ми цього не зробимо. От цікаво. І це, скоріше, нагадує класичну ситуацію з Аліси в країні Див, коли потрібно швидко бігти, щоб стояти на місці. Інколи цілий ряд активностей потрібен для того, щоб ситуація не погіршилася, щоб вона залишалася тією, якою є, сприятливою для нас, десь для того, щоб посилити цю сприятливість, десь для того, щоб не дати відкатитися і зірвати плани наших ворогів. Десь, звісно, кроки робляться для того, щоб покращити. Але потрібно завжди дивитися з цих двох перспектив, бо ми контролюємо непропорційно до нашої ваги, власне, до воєнної, низку дипломатичних, інформаційних, політичних і інших висот. Якщо ми візьмемо просто об'єктивну вагу Росії, об'єктивну вагу України, то зрозуміємо, що ми абсолютно асиметрично домінуємо, зокрема через те, що Україна скористалася фактором неочікуваності.
тим, що Росія переоцінювала свої зусилля і свої спроможності, Україна недооцінювала і нас недооцінювала. Україна здивувала, з наскоку на адреналіні зайняла цілу низку дипломатичних висот, і тепер їх утримує, при тому, що навіть подекуди це не подобається не тільки нашим ворогам, але і країнам, які воліють залишатися в позиції безучасності, а інколи навіть це створює напруження і серед наших партнерів, які хотіли би мати більш зговірливу Україну, менш страптиву і менш зухвалу в своїй поведінці, яка би не могла би подекуди вести себе так, як веде. І тому, якщо ми говоримо, наприклад, про ті ж гарантії так звані безпеки, направду, гарантії безпекового співробітництва, то зі Сполученими Штатами договір підписується не просто так, не першим. Бо ясно, що Штати не хочуть проявляти лідерство в процесах цих договорів, для того, щоб не було сказано, що це Штати стоять за геополітичним протистоянням. Штати не хочуть одноосібно розділяти всі ці тяготи. Вони видивлялися і вичікували, поки інші країни підпишуть договори, для того, щоб потім зрозуміти, яка є середня по палаті, і, власне, надбудуватися над існуючим рівнем. Ба більше, цей договір в силу турбулентності політичної в Сполучених Штатах, він зрозуміло, що не пройде зараз Конгрес, його тут навіть подавати не буде. А з новим президентом Сполучених Штатів він може бути як відмінений, так і підтриманий. І, власне, це буде залежати від політичної кон'юнктури і від інституційних важелів унормування, стримування опортунізму потенційного президента Трампа, у випадку, якщо він прийде в кабінет в Білому домі, в овальний кабінет. І, відповідно, це буде визначатися, скажімо, політичною кон'юнктурою. Тому для Сполучених Штатів іти в авангарді і підписати перший договір, наприклад, з Україною про безпеку, і одразу це підважить всі інші, тому що він буде виглядати найслабшим, не дивлячись на те, що він буде наймасштабнішим по своїм, як широті, категорії співпраці, так, власне, очікуємо, що і по глибині співпраці, з точки зору сум, з точки зору конкретики, яка там буде зазначена і прогарантована, він також має підтверджувати і співмірним бути з вагою Сполучених Штатів по відношенню, наприклад, там, до скандинавських країн або до країн континентальної Європи, які першими підписали з Україною такі договори в рамках домовленості з G7. Слухайте, а про ядерну парасольку там не йдеться? Не, звісно, ні. Це не союзницький договір, і це потрібно відкинути одразу. Це не статус союзника поза НАТО, це не статус союзника Сполучених Штатів в цілому. І на такий договір на сьогодні ніхто не наважиться. І, власне, навіщо він потрібен Сполученим Штатам, я думаю, що будь-яке ситуацію зрозуміє. Ну, слухайте, окей, ви Алісу згадали, чешерський кот цей Лінсі Грем. Давайте він буде в даному випадку цим чешерським котом. Ну що він каже? Що ми, як завжди, ми можемо бути найбагатшою країною в Європі. В Європі ми сидимо на трильйонах. На трильйонах. І там от така фраза, що от не хоче він ділитися цими трильйонами з Китаєм. Ну я взагалі, ну така, з цього приводу, з одного боку, ну добре, що хтось хоче, не хоче і про це думає, з іншого боку, слухайте, ну це наші ж трильйони. Це ж наші трильйони. Ми поки на трильйони не набрали боргів, правильно? Не набрали. Ну тому що ти там, на чужі трильйони не роздівай, Лінсі Грем. Мене посмішило, як російська пропаганда використала ці слова Лінсі Грема стосовно того, що в Україні покладів на трильйони доларів і не може допустити, щоб вони дісталися росіянам. Як те, що Сполучені Штати ледь не захопили Україну і контролюють все це. І ось вона істинна ціль війни. Ну, зрозуміло, що як завжди викрутити можна все, що завгодно на 180 градусів, і росіяни в цьому майстерні. Але виглядає так, що ніби це не Росія на нас напала і намагається знищити наші міста і нищить їх, вбиває наших громадян, викрадає дітей, змінюючи їм імена, прізвища і розлучаючи сім'ї, а ніби це Сполучені Штати напали на нас і знищують нас і забирають у нас цю землю. І, ну, у них я нагадаю, що так само американські компанії присутні в розробці і вуглеводнів, і інших ресурсів, і просто щільно присутні на ринку, наприклад, Німеччини повоєнної.
І можна подивитися, як проходив режим окупації Німеччини західними державами, угу. і як Радянським Союзом, і звідки люди бігли, в чию зону окупації. Угу. І після того, як режим окупації був знятий, в якому стані опинилися Захід Німеччини, і в якому стані Схід Німеччини, ГДР, угу. опинилися. І, власне, як зараз Німеччина себе почуває, будучи однією з топ-економік світу і першою економікою Європейського Союзу, перш за все, на надбанні саме ФРГ, а не ГДР. Можна подивитися, як Японія, яка була прямо окупована Сполученими Штатами і виключно Сполученими Штатами, себе почуває. Можна подивитися, що з Південною Кореєю, з іншими прикладами, коли йде мова навіть про пряму окупацію. Я вже не кажу про те, що там, де присутні американські компанії, там, власне, йде захист інтересів і геополітична стабільність здебільшого. Тому що Сполучені Штати працюють ринковими методами. Вони хочуть заробляти, вони хочуть мати захищений свою національну безпеку і інтерес, зокрема, гарантіями постачання цих рідкоземельних металів, наприклад, або інших ресурсів. І це абсолютно очевидно, що їм потрібно, щоб ті контракти, які підписуються, вони зберігалися. А як же діє Росія? Росія приходить і все знищує. Пане Олеже, ну тут же ж таке, просто ще раз кажу, ця новина з одного боку мене повтішила, я зрадів. Чому? Ну так чи інакше. Там просто вони сказали, що більша частина цих копалин знаходиться от якраз в місцях, де йдуть бойові дії або в тимчасово окупованих територій. Ну тобто я розумію, що йдеться мова про повернення ресурсної бази назад, і ніхто і Російській Федерації не хоче цю історію. Це добре з одного боку. З іншого боку, я розумію всю складність цього питання, бо дивлюся на Deep State кожного дня і розумію, там бачу цю динаміку. Лінці Грем намагається таким чином знайти раціональні, прагматичні, навіть сказати, цинічні аргументи для частини американської аудиторії, пояснивши, що так. підтримка України – це інтерес Сполучених Штатів, починаючи від безпеку, завершуючи економічним інтересом. Що у випадку, якщо окупація України вдасться, Україна паде, Російська Федерація посилиться і економічно, і демографічно, і ресурсно. І, власне, потім Сполученим Штатам прийдеться воювати з значно сильнішою Росією, тільки вже десь в Балтиці, або захищаючи Польщу, або Балкани, або, власне, воюючи на два фронти, тому що Росія може скоординувати такі свої кроки з Китаєм, і, власне, може відбутися одночасний наступ на Балкани, наприклад, верніше, на Балтику, наприклад, і, хоча і Балкани, і Молдова, і на Тайвань з боку Китаю. І в такому випадку Сполучені Штати будуть поставлені на розтяжку між своїми зобов'язаннями і всередині НАТО, і поза НАТО геополітичними по Тихоокеанському регіону. І це, власне, те, що йде за словами Лінсі Грема далі, якщо говорити про безпеку складову. Він зараз акцентував увагу на геоекономічній і економічно-безпековій компоненті. Тому, так, це позитивні слова. Інша справа, що вони знаходять відгук тільки в частини аудиторії. І наразі Сполучені Штати не рухаються загально в цій логіці і цій проактивній стратегії. Хоча останнім часом є позитивні сигнали, зокрема про те, що в Сполучених Штатах також вирішили прийняти європейську парадигму, якої добивалася Україна довгий час, а саме це перехоплення ескалаційної ініціативи і задавання стратегічної невизначеності з боку вже Західної коаліції підтримки України. І Сполучені Штати останніми своїми кроками, починаючи від заяви про 200 миль, на які Україна потенційно має право бити, при тому, що озброєння, яке може бути на таку відстань, нам не було надано. 420 кілометрів. Тобто вони пішли вже на півкроку заявою далі, ніж фізично діють з точки зору підтримки України. Завершуючи останнім пакетом санкцій по Мосбіржі, по російському тіньовому флоту нафтовому, який викликав шалений ажіотаж і хвилю нестабільності всередині Росії. Причому удар цей санкційний був нанесений в день Росії, я пам'ятаю, і на тлі публікації результатів економічних «Газпрому», які є найкатастрофічнішими за всю історію існування цієї компанії. От я просто хочу все, я пам'ятаю цю історію, бачив цей пакет санкцій, але я трохи скептично відношуся, бо я періодично дивлюся, як от я в Ірані дивився, да? От скільки років вони вже під санкціями, що в Ірані немає флоту тіньового, і щось там з ним зробили з цим флотом, да є. Та все працює, і скільки вже десятиліть, тому або Макрон той, який там бігає всім такий яструб, ти розберися в Африці в себе.
Бо ну єдине, от що я побачив доброго, бачив, що Вірменія за ДКБ виходить. Ну я так натягую сову на глобус і кажу: ну от вам Макрон зробив каку-бяку. Ну я думаю, що це він зробив, бо бачив там візити у французів і спільні якісь там заяви у Вірменії і французів. Ну, ну окей, ну хоч так. Тому я скептично до цього відношуся, до цієї тіньової історії, санкцій проти нього. Ну слухайте, ви за стільки років з Іраном не розібралися, а тут вам нова, нова історія. Зараз розберетеся? Чи одним гамузом все вирішать? Ну, дивіться, сегментуємо. Давайте Вірменію. Тут найкоротша відповідь. Це не тільки Франція, це, ага, перш за все, вже консенсус значної частини вірменських еліт, спираючись на Францію, на Сполучені Штати. Тому що паралельно з цим Сполучені Штати був візити представника Держдепу, ага, запропонували підняти рівень відносин з Вірменією до стратегічного партнерства між Вірменією та Сполученими Штатами. Це відбулося декілька днів тому. А ми велика країна, яка зараз воює відкритою гарячою війною, яку складно перетравити в умовах, коли про нас воює ядерна держава. А Вірменія, вона маленька. А Вірменії інтересів купа. Вірменії найбільше посольство, яке в декілька разів в регіоні американське, одне з найбільших в світі, в п'ятірку топ входить. Тисячі працівників. Для розуміння, воно в рази більше, ніж посольство в Україні. Так, Вірменія вся як Київська область по населенню і по розмірам. Вірменія – це дуже стратегічно важливий регіон, це фактично форпост західної цивілізації на схід, бо після Вірменії християнські держави завершуються, завершується європейський цивілізаційний простір, а Вірменія є його невід'ємною частиною. Власне, тут і культурні, і інші зв'язки, через це і Франція, і Сполучені Штати – доволі активно підтримують Вірменію. І єдине, що з приводу ОДКБ, одразу спробували швиденько, скажімо, відповісти у Вірменії, прокоментувати слова Пашиняна, що вони зараз не виходять з ОДКБ. Що це було, в принципі, вийти з ОДКБ. І таким чином пом'якшили цю заяву в бік Росії. Але після цього Пашинян зробив нову заяву. Ну, це принцип салямі, коли ви нарізаєте шматочками і таким чином не даєте ворогові можливість вчепитися за одну фразу і ви йдете на ескалацію по півкроково. Два кроки вперед, один назад. Пашинян заявив, що він не буде відвідувати, поки президентом так званим Білорусі є Лукашенко, лідером Білорусі, він не буде відвідувати Білорусь і жоден інший чиновник вірменський не буде відвідувати Білорусь, поки не зміниться в Білорусі влада. І, власне, вони взаємодіяти в рамках ОДКБ не збираються. Єдине, що в рамках СНД і Євразес якісь взаємодії з Білорусі все ж таки вимушені залишаться, але, власне, тим самим Пашинян фактично розірвав дипломатичні відносини з Білорусією де-факто і наблизився до розривання їх де-юре. І це також дуже болюче для Росії, тому що фактично в зоні її геополітичного впливу, а, скажімо, Вірменію Росія намагається перетворити, намагалася і продовжує намагатися перетворити в Білорусь номер два, а Вірменія всіляко не допускає цього, власне, то для них розрив їх геополітичного проєкту і того, що, наприклад, Вірменія спілкується з Росією, хоча і в натягнутих відносинах, але повністю відмовляється взагалі взаємодіяти з Білорусією, це вже серйозний виклик внутрішньополітичний. Тому, власне, повертаючись від цього до, знову ж таки, глобальної рамки, все ж таки по Росії введено санкції більше, ніж по Ірану. Росія вже переплюнула Іран, вона абсолютно лідер. Раз. Два. Іран є закапсульованою країною з гомогенною релігійною ідеологічною ситуацією. І то, там проблеми достатньо серйозні. Хоча ви абсолютно праві, я сам наводжу цей приклад, що санкціями додавити режими ніколи не вдавалося. Не вдавалося. І санкціями не перемагають війни. Але санкції є гирями, які вішаються на ноги режиму, щоб він не міг бігти з тією швидкістю, з якою здатен. Це весь час вигальмовує для Росії економічні показники, кількість фінансів, обтяжує для них можливість виробництва озброєння, і воно падає кратно від того, яким би могло би бути. Бо, знову ж таки, коли ми міряємо, що Росія зараз випускає ракет стільки ж, як до війни, наприклад, повномасштабної, це некоректне порівняння, тому що Росія з збільшенням бюджету оборонного в рази і з мілітаризацією, яка запущена в Росії, зараз би виробляли би цих ракет в десяток разів більше, ніж до повномасштабного вторгнення, коли очікували, що їй вистачить їх. Але вони виробляють їх стільки ж, скільки до того, плюс-мінус, через те, що не можуть собі дозволити більше. І це є наслідком, зокрема, санкційного тиску. Тому не тільки наявне,
але і потенційний як мінус, так і плюс, треба враховувати при такому аналізі, якщо ми говоримо навіть хоча б про поверхневий погляд. І останній пакет санкцій, він є болючим для Росії, тому що він стосується закупорювання певних частин і дір стосовно нафти, і він б'є по фінансовому сектору, причому там ж підпадають ще і компанії фінансові, які працювали на китайському ринку і забезпечували якраз шлюзи для взаємодії через Китай, Росії назовні. І це те, що є стресом мультиплікарним для всіх сфер російських. А тепер додамо сюди ситуацію по «Газпрому». Акції впали на 91% з 15,6 доларів за акцію у 2021 році на сьогодні 1,3 долари. Видобуток історично найнижчий за всю історію існування «Газпрому». Він впав на 30% з 515 в 2021 році мільярдів кубометрів газу до трохи більше 350-366 мільярдів кубометрів газу. Що там ще? Збиток абсолютний по наприкінці минулого року. Вони притримували дані, не публікували до зустрічі в Пекіні. Очікували, що будуть якісь контракти з Китаєм, вдасться Путіну заключити. І це дасть позитивний імпульс. І на цьому тлі вони скажуть, що минулий рік було все погано, але от на в новому, але не вдалося. Тому вони з затримкою, що створило вже напруження, опублікували зараз дані, які показали ще одну історію. Вони завершили зі збитком в більше ніж 630 мільярдів рублів минулий рік в мінус. Тобто навіть якщо брати так по їх курсу рахувати, то це приблизно 7 мільярдів доларів мінус чистого збитку «Газпрому». Перше. З 90-х років «Газпром» завершує зі збитком. А «Газпром» – це один з ключових гаманців не тільки взагалі стійкості російської економіки. Тут їх три – зерно, нафта і газ. Частково ще золото там наближалося до цього. Але і це ключовий гаманець самого режиму. Це вільні гроші за кордоном для впливів, політичних впливів, підтримки медіа, дезінформаційних кампаній, політичного лобізму і корумпування. І також це вільні гроші всередині для забезпечення лояльності всередині режиму, допуску тіньових бюджетів для силових відомств, для обходження санкційного тиску в різних юрисдикціях. І оскільки «Газпром» зараз в тотальному мінусі, він і для бюджету не може дати гроші, і ці гаманці їх фактично продирявилися. Це дуже серйозний удар. І беремо санкції, «Газпром». Далі. Кліматичні умови не врожаї. В Росії введено режим надзвичайної ситуації через те, що вони не виходять на прогнозовані показники зернових. І може створюватися навіть по деяких нішах дефіцит продовольства, якщо виконувати свої експортні зобов'язання. Відповідно, прийдеться експортні зобов'язання не дотримуватись, скажімо, вводити ліміти на експорт продовольства для того, щоб не допустити внутрішнього. А це надходження валюти, і це її геополітичний актив по відношенню до глобального півдня, країни, куди вони постачають це продовольство. І на тлі цього дефіцити з паливом. Наприклад, навіть нафтові надходження, які в Росії є, які зросли зараз через те, що ціна на нафту трішечки пішла вгору, їм вдалося налагодити якраз цей тіньовий флот, його більш системну роботу, то вони зжираються повністю дефіцитом палива і тим, що приходиться дотувати ціни на паливо для внутрішнього споживання і плюс закуповувати паливо, починаючи від Білорусі, їх НПЗ завантажені на повну, завершуючи ближніми країнами, з яких Росія, країна бензоколонка, завозить паливо, дізель і бензин. Власне, через це вони зацікавлені і змушені експортувати більше нафти, щоб компенсувати ці мінуси. Тобто, три ключових статті – газ, нафта, зернові – по всіх трьох сьогодні є проблеми і санкції – б'ють по нафті і б'ють по фінсектору, який наскрізним чином посилює проблеми від цих трьох цих ключових джерел надходження. Тому оцей пакет санкцій, його би я недооцінював. Він дійсно достатньо хороший. Ну, обґрунтували як дипломну роботу ви. Я вірю, почекаємо трохи, підрахуємо. Я завжди там раз на півроку, от десь так, рахую їхнє сальдо. Їхні сальдо, їхні витрати, там, що там, плюс, мінус. Просто до цього воно трималося періодично в 150 мільярдах, от плюс. Там я знаю, що є витрати, вони збільшилися так чи інакше. Тобто, але сальдо я бачу плюсове. Ну окей, подивимося, коли вже витрати з'їдять у цей плюс, тоді так, це круто. А ще мені сподобалося братушки китайці.
братушечки, китайці кажуть, так-так, ми будемо купувати ваш газ за вашими внутрішніми цінами. І, а вони ж там дотаційні, така от історія. І я так, тоді зрозуміла, звідки от ви кажете, що вони... Ну, а як вони про це розкажуть, що вони не в плюсі, а що в них китайці, так, будуть контракти. Але за тими ж самими цінами, ну, така історія. Така собі історія. Окей. Будете сміятися, частина китайської, наскрізна історія, чи елемент китайської культури, це якраз любов до грошей. Китайці самі стовпують, у них монетки, це офіційний символ там оці от, золоті диряві. Це дуже меркантилізована в саме в розумінні грошових еквівалентів і все вимірюється грішми культура. І я ж кажу, вони самі на цим кепкують навіть. І в випадку з газом це якраз та ситуація, коли Китай розуміє, що вони можуть викручувати Росії руки безмежно. І дійсно купування по внутрішнім цінам російським, це означає, що Росія буде доплачувати Китаю за покупку цього газу. Нагадаю, зараз Китай купує по відношенню до європейських споживачів Росії, наприклад, Туреччина, яка продовжує купувати в Росії газ, то Китай платить на 47% дешевше, ніж Туреччина. І так. Але тепер Китай хоче купувати нижче собівартості газ. Нижче собівартості. Дотаційно. Бо вони розуміють, що для Російської Федерації експортування газу є критично важливим навіть технологічно. Тому що газ, ти не можеш. Щоб простою, або його палиш, або кудись транспортуєш. Я бачив ці факти. Його в трьохлітрові бутилі не закатаєш. Ні, там газокораблі можна газоконденсатом наповнити LPG. Ага. Але це буквально з декілька днів заповняться всі ці потужності. Газосховища підземні в Росії, їх вкрай мало, і вони також заповнені. Відповідно, з певного моменту в Росії прийдеться просто палити цей газ. Палити, бо так. Зупинити виробництво буде ще дорожче, тому і як зупинка, і соціальні наслідки цього економічні, і власне потім розкупорка більшої частини їх неможлива через те, що в Росії зараз є брак доступу до технологій західних, за допомогою яких ці родовища власне забезпечувалися. І тому Китай розуміє, що для Росії в перспективі навіть десятиліття, якщо беремо там 5-10 років, вигідніше продавати цей газ з від'ємним для себе результатом, але, умовно кажучи, забезпечуючи, бодай, там 95% собівартості цього газу, ніж просто закрити, і, власне, таким чином видатки для Росії будуть більше. І отут трапляється зараз дуже цікава історія. Перше, що ми можемо констатувати цьогоріч, з результатами «Газпрому». Російська газова зброя перестала існувати. Все. Цьогоріч круто. Накрився мідним тазом російський геополітичний газовий важіль. Угу. Європа не залежить від цього газу, альтернативних ринків нема, і як геополітичний інструмент вони вже його використовують. Нема. Це виключно тепер економіка. І відбувається другий удар по цьому. Для Росії тепер газова галузь перетворюється в валізу без ручки. Так. Той масштаб, який існував, і те, наскільки режим залежний від газу доларів, власне, тепер створює ситуацію, коли газова галузь потихеньку почне продукувати від'ємний результат для бюджету. І відмовитись від цього не можна, але і зиск з того отримувати так само. Умовно кажучи, як була ситуація в багатьох країнах, і в нас в тому числі, Тетчерівська Британія свого часу з вугільною галуззю. На піку це було золота жила, а потім це перетворюється в Лівіафана, який починає з кожним роком все більше споживати ресурсів. Так, нішево, він вам закриває дуже потрібний ресурс, який вам необхідний для виробничих ланцюжків. Але вже видатки і собівартість цього ресурсу зростає до такого ступеня, що вам потрібно дотувати. Дотувати, я розумію. І на межі, коли я вже смію припустити, але ще не стверджувати, бо це цей рік і, власне, наступне покаже. Почекаємо. Переходу нафтової газової галузі в Росії з прибутковою в дотаційну. Скоріше. І оце є множником, який підважує стійкість режиму непропорційно до оцих процентних показників економічних. Ну, там до того часу ще хочеться додати, що і Збройні сили України мінусують окремо їх нафтову історію. А ще я з вами трохи, не то, що я не згоден, я просто не розумію цих процесів. От ви кажете, там Росія щось там захопить, зміцниться. Ну, от я так останнє дивлюся, що в них було останнє. Ічкерія. Да? Давайте так, Ічкерія. Що?
Росія збагатіла, зміцнилася від Ічкерії. Ну, це дотаційна історія збиткова. Вони, я не знаю, там кількість данини, яку кожного року вони передають туди грошима. Ну, єдиний плюс, що вони взяли, ну, от ми бачили, нас лякали кадирівцями, лякали, потім раз, і вже не всі милячно, і всі побачили. Ну, що, це самі дорогі тіктокери, яких вони захопили. Ну, захопити тіктокерів – це ось зміцнення Росії. Це воно? Я не зрозумію. Вони залили грішми свою рану, яку не змогли вирішити воєнним шляхом. Вони намагалися і раз, два, три вирішити не вдалося. І, власне, платять зараз данину, просто викуповують лояльність чеченську і таким чином для себе закривають цю ічкерську рану. Але тут змагаються тактична і стратегічна логіка, хто вдовго переграє. Все ж таки, судячи з того, наскільки чеченському народові вдається, тим не менш, зберігати свою ідентичність і свою гомогенність, скажімо, всередині політичну і соціальну, при втраті при цьому суверенності міжнародно визнаної політичної, це така конвертація, коли фактично за допомогою і через клан Кадирова ічкерський народ відмовився від свого зовнішнього суверенітету, пішов в лояльну залежність від Росії, але при цьому забезпечив собі повністю свій внутрішній суверенітет, коли навіть федеральні закони в Чечні не дотримуються. Це під прикриттям цього режиму клану Кадирова, який займається внутрішнім терором. Але, ну, скажімо, це притаманна для подібних народів кланова система управління, де один клан змінюється іншим тільки через кроваві різанини і так, революційні там є розміщення. Ритуал, я знаю, так. Так от, таким чином, вдовгу, зараз, скоріше, якраз ічкерський народ, він виграє. Тому що перший момент – це з деструкцією Росії. Це єдина республіка в складі Росії, яка має всю інфраструктуру для незалежності. І, зокрема, і зовнішньополітичні зв'язки з арабським світом, для того, щоб така незалежність була визнана і підтримана ресурсно в тому числі. А по-друге, у ічкерського народу залишається можливість з деградацію клану Кадирова, чи то через його смерть, чи після нього прийде хтось недолугий, або в найближче десятиліття, або в перспективі декількох десятиліть провести і внутрішню революцію, зміну клану, і в результаті модернізацію і демократизацію. Але це така історична перспектива, і, власне, як показує досвід, все ж таки у ічкерського народу тут значно більше шансів вдовгу перемогти Росію, ніж у Росії ічкерію. Згоден, я нещодавно виходив в ефір з Джамбулатом Сулеймановим, і він якраз оце розповідав. А ще я згадую там таку, от ви сказали, що має багато інфраструктуру і може відокремитися. Взагалі у них там така цікава ситуація. Пам'ятаєте під час Другої світової війни Гітлер також рвався туди, в Ічкерію. Ну, мені було цікаво, що він там забув, яку там Шамбалу він шукав чи що. Все прозаїчніше. Йому потрібна була високооктанова авіаційна нафта, яка, поклади якої є в Ічкерії. Так що, я запитав у цього Джамбулата, ну слухайте, кажу, ну у вас там така історія, к вам Гітлер туди так рвався, так потрібно було. Що зараз, всі як шейхи там живуть, піднялися на цій історії? Ні. А знаєте, що відбувається з цією історією? А їм росіяни, цим ічкерійцям, ну, не розбираються. Вони їм розповідають, що ця нафта їм потрібна для того, щоб дешеву свою російську товкти по трубам дмухати. Отака в них ситуація. А вони також дійсно сидять, я не знаю, на трильйонах чи не трильйонах, але оця це серйозна історія, бо нафта вона різних категорій буває. Буває там високооктанова, буває низькооктанова, і ось це якраз авіаційна історія. Мені здається, що зараз літаки це серйозно. Ну, не там, ми не знаємо, що перспективніше, літаки чи електромобілі, але, ну, так чи інакше, це коштовна історія. В будь-якому разі, чи високооктанова, чи низько, є за щільністю, легка, щільна, з сернистостю, багато сірки чи ні. Є багато різних показників, є поклади і нафти, і літію, і всього чого завгодно в багатьох різних місцях планети, але здатність розпорядитися цими ресурсами завжди визначається якістю управління. Угу. Тобто, чи є спроможність цим розпорядитися. Є африканські країни, які живуть на трильйонах і, власне, живуть на більшість населення,
живе на менше долара на день. А є країни, в яких нічого немає, аля Ізраїлю посеред пустелі, але завдяки технологіям і управлінню, перш за все, якісному, вони здатні із цього вичавити максимальне ККД і, власне, збудувати свою економіку. Ну, або, наприклад, Японія, до речі, так само, дуже бідна на поклади країна, яка імпортує сировину, але при цьому за рахунок якраз обробки і правильно організованих процесів виробничих, високоінтелектуальних, високоємких, то вони мають високу додану вартість, яку формують в себе. Ну, там складна ситуація. Я нещодавно дивився просто фільм про цей, про кіберпанк. Ну, такий жанр є кіберпанк, і він там от дуже багато для цього зробила Японія, якщо дивитися на ситуацію. Ну, зараз, кажуть, не дуже в них економічна ситуація, бо спочатку вони підіймалися, американці вкладали всю цю історію. І ось там, якщо дивитися на там відомі такі всі кіберпанкові ці мультики, аніме і таке інше, вони передбачали це. З самого початку у них була, от всі як там, майбутнє, раділи і таке інше, а в них, слухайте, була така ситуація, коли почалося збільшення доходів, реальне збільшення, їх це почало лякати. Уявіть собі, лякати. Вони були налякані тим, що це рано чи пізно може закінчитися і перетворитися у ситуацію, перетворитися в те, що зараз в них є. Це не катастрофа ще, не катастрофа. Але вони жаліються, що раніше було добре, і ми знали, куди, що, як воно йде. А зараз у них немає такої впевненості, розумієте? Якщо ви продовжите про Японію, тому що це також підходить до частини арабських країн, власне, то там є специфічна ще культура. Взагалі Японія – це хороший приклад виключення з вестернізованих суспільств споживання. В Японії так і не вдалося скоригувати власну культуру, скажімо, і направити її на рейки споживацької культури. Тобто споживацька культура – це коли ринок фактично задає темпи руху економіки за рахунок того, що він споживає нові і нові технології, гроші рухаються і мультиплікатор працює, власне. Це качає гроші в капіталістичних суспільствах. І споживання має бути до 100 і більше 100%. Тобто через кредити, власне, розганяння економіки. А в Японії вдалося досягнути трохи більше половини, верніше, досягнути того, що трошки більше половини грошей японцями витрачаються на ринку, а майже половина грошей відкладається. Це країна, в якій декілька ВВП лежать мертвим грузом. Круто. В економіці, в банках або під подушками, і, ну, перш за все, в банках. І в банках від'ємний відсоток за збереження грошей там. Таким чином вони рухались, до речі, від 18% приблизно витрат, які собі дозволяли японці. Тобто вони 80% грошей, які заробляли, вони відкладали на чорний день, що називається. І, власне, специфіка їх культури, вона, зокрема, і зумовила те, що їх розвиток і їх капіталістичну, скажімо, модель розвитку, вона дещо відрізняється від інших вестернізованих держав. Ну, але це таке виключення. Араби, наприклад, вкладають гроші зараз в високоінноваційні технологічні проекти, зокрема для того, щоб відмовитись від залежності від нафти, перевести це в туризм, високі технології, в навчальний туризм, в виробництва IT, тобто цифрових продуктів, IT, тощо. Так. Вони диверсифікують свої надходження і, власне, достатньо ефективно. Вони, до речі, громадянство почали там, чи то, я не пам'ятаю, чи Саудіти, чи Арабські Емірати почали давати громадянство розробникам комп'ютерних ігор. Отака от вони вкладають. Ну, вони бачать, що індустрія зростає, вона вже по обсягам обійшла кінематограф, так, щоб всі зрозуміли, бо раніше це було неможливо, і казали, що це іграшки, все, зараз за грошима вона вже обійшла. Кінематограф – це, ну, дуже великі кошти. Ух ти, наостанок, окей. Наостанок я... О, єдине, що можу додати, знаєте, чому в Японії так чисто? Чисто. І мотлоху, мусору всілякого немає. Я побачив, слухайте, які штрафи. У них штрафи за всілякий мусор, там, якщо до 25 тисяч доларів можуть доходити. 25 тисяч. Отак от кинув папірець. За сміття. Ага, отака отак, щоб всі зрозуміли. Окей, наостанок, слухайте, не буду вас про всю цю нашу історію з внутрішньою кухнею питати, запитаю тільки одне, бо час обмаль. Економічне бронювання. Ну що, ми дійшли до того, ну там, я так зрозумів, все крутиться навколо 20 тисяч гривень на місяць, тобто, скільки це, 140 тисяч на рік.
140 тисяч на рік, і все. І ти хочеш сам себе бронюй, іди реєструй ФОПа, і плати ці кошти, і все. Слухайте, що я бачу тут? Я знаю, що в Україні якась така сума. Взагалі, заробітну плату вище $1000 отримують, ну, якісь там 6% всього. От на всю нашу країну, 6%. Слухайте, оце прірва. Я бачу, що люди не дуже добре будуть це сприймати. Ну, це ж виглядає так, що, ну, окей, що вони і зараз і так всі кажуть, що війна для бідних. А тут що, офіційно законодавча, їм будуть казати, а ти платиш? Ні, ну, іди воюй. Ну, от, розумієте, це складно, складно. Давайте так, оскільки... Я спробую дуже-дуже коротко, ага. За браком часу, але тема, направду, потребує дуже глибокої дискусії. Ми зараз в ситуації, в якій в нас немає хороших варіантів, хороших відповідей. Згодом. І проблема якраз в тому, що ми опинилися в цій ситуації. Нам потрібно взагалі перезавантажувати і переосмислювати модель забезпечення мобілізаційних потреб. Економічних, демографічних, військових і інших. Бо мобілізація – це не тільки про людський потенціал для армії. Це про низку процесів всіх життєзабезпечення держав в умовах війни. Тому мобілізація, якщо відкрити закон про мобілізацію, то це не про мобілізацію людей. Це про низку процесів, які всеохопні для національного Ми розбирали. Святослав Дубіна нам цитував, що таке мобілізація, що вона не і що окремий процес – це поповнення військ. Ну, ми з цим розібралися. Це лише один з маленьких елементів. І, власне, нам потрібно взагалі його переосмислювати, бо ця модель, навіть якби вона зараз працювала так, як мала би, вона не забезпечує достатнього рівня потреб. І ресурс, коефіцієнт корисної дії, з яким вона забезпечує, є низьким. З такою мобілізацією ми перемогти не можемо. Ми це маємо усвідомити. Нам необхідно її змінювати докорінно. І от в рамках цієї старої парадигми мобілізації в нас на сьогодні немає іншого варіанту, окрім як вводити економічне бронювання. Бо це 5-7 мільярдів доларів на рік, які необхідні для нашої економіки. І це процеси виробничі, логістичні і інші, які є необхідними, які потрібно зарезервувати. Держава не може впоратися з тим, щоб ефективно, централізовано визначити пріоритетності, кого бронювати, кого ні. Ми бачили зараз з медиками ситуацію в Одещині. Як виявилося, медики швидкої допомоги в Одесі не заброньовані. Я знаю такі ситуації по багатьох різних сферах. Мені не зовсім коректно говорити, тому що це, скажімо, інсайдерська інформація, але по багатьох різних критичних інфраструктурних напрямках і військово-промислових напрямках у нас рівно та сама проблема. І тому в нинішній ситуації, не дивлячись на всю неадекватність самого підходу економічного бронювання, іншого варіанту нема. Я б не сказав би, воно неможливо сказати, що воно неадекватне. Воно непопулярне. Просто якщо ми з вами почнемо, ми ж тут у нас тут трохи конспірології і всяких моментів, трохи зануримося, ну що ми з вами знаємо? Ми знаємо, що сума, яка неофіційна, чорна сума, вона десь біля $10,000, правильно? Ну, от всі чули цю історію, там всі розуміють про що. Тут ми маємо, і після того, як ти ото заплатив $10,000, тобі потрібно виїжджати з країни, бо правила змінюються. Тут держава пропонує таку історію, слухайте, ну всього $3,500 плати, і рік ти живеш ось спокійно, всім допомагаєш і маєш папірець, що ти добра людина, а не якийсь там мухилянт. Тобто це угода така, розумієте? Я подивимося, побачимо. Я не сказав, що це неадекватно. Ну, тобто, якщо там починати порівнювати суми, цифри, і тут тобі не потрібно тікати з країни, тут тобі ніхто тебе не виштовхує. Не? Бо тут ще раз, 10 він забашляв через чорний там оцей нал по цим схемам, і тікати, бо завтра його через півроку скажуть, приходь на нову ВЛК, він каже, ні, я не граю в це, я тікаю. А тут, от бачите, я маю на увазі, що ця система неадекватна в розрізі, перше, вона суперечить відчуттю і сприйняттю справедливості в суспільстві, вона створює додаткові виклики цьому. І, по-друге, вона не вирішує причин проблеми, а вона зменшує наслідки тих управлінських проблем, які є. Тому в умовах, якщо ми підходили би зараз серйозно до зміни моделі і пошуку тієї, яка би могла би забезпечити як воєнні потреби України, так і забезпечити стійкість тилів, там би взагалі би не стояло питання економічної мобілізації. Тому що нам треба було б взагалі змінювати самі принципи підходу до мобілізації в 21 столітті. Бо ті, які реалізовуються, це
20-19 століття, і вони є нерелевантними ані до сьогоднішньої війни, ані до сьогоднішнього суспільства, ані взагалі для сьогоднішніх реалій. Але в тих умовах, як у нас розгортається мобілізація і модель, яка присутня, іншого варіанту, окрім як економічної мобілізації, на сьогоднішній день для мінімізації тих проблем, які створюються мобілізаційними процесами для стійкості тилів, іншої моделі, на жаль, не існує і не може бути. Тому це найгірше, це найкраще з найгіршого, що на сьогоднішній день є. Згоден. Згоден. Ну і що, і можу привітати всіх українців, вони дожилися до і побачили нові грані справедливості. Ось, вони їх чекають, нові грані справедливості. Тож спостерігаємо. Дякую, пане Олеже, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Вибачайте, що так довго, але цікаві були питання, цікаво було поспілкуватися. До наступної зустрічі, бережіть себе. На все добре. А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube-канал «Жамка та дзвіночка». Підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.